НАК «Нафтогаз України» виграв арбітраж у «Газпрому» щодо контракту на постачання газу з усіх спірних питань. Про це повідомляють в українській компанії. Зокрема, повністю відхилено вимоги «Газпрому» щодо позиції «бери або плати». Згідно з нею, «Нафтогаз» мав сплатити 56,6 мільярдів доларів за газ, не поставлений у період 2009-2017 років. Також, згідно з повідомленням компанії, арбітраж скасував прив'язку контрактної ціни на газ до цін на нафтопродукти. Її мають формувати з огляду на ринкові ціни на газ. За підрахунками «Нафтогазу», позитивний ефект від рішення арбітражу становить 75 мільярдів доларів за весь термін дії контракту. Ціна була за контрактом 485 доларів. Зараз ціна буде складати трохи більше 350 доларів. Відповідно, економія буде дуже значною як для «Нафтогазу», так і для всієї української держави. Законопроект про антикорупційний суд президент України Петро Порошенко готовий внести у Верховну Раду до кінця року. Про це він заявив під час зустрічі з групою експертів, які здійснювали розробку документа. Президентський варіант законопроекту враховує рекомендації Венеціанської комісії. Йдеться, зокрема, про гарантії безпеки для суддів і прозорий відбір кандидатів у судді. Виходячи з того, що проблема корупції стоїть надзвичайно гостро, антикорупційні справи стали питанням особливої суспільної уваги громадськості і ваги. І при ухваленні судової реформи ще, це було скільки, Олексій, півтора роки тому, закону про, в відповідному законі було передбачено створення спеціалізованого антикорупційного суду. На полігоні в Одеській області пройшли успішні випробування новітнього українського ракетного комплексу «Вільха». Усі ракети потрапили в ціль. Про це повідомив секретар Ради національної безпеки та оборони України Олександр Турчинов, який був на випробуваннях. Чиновник також зазначив, що вже можна з певністю сказати, що Україна має нову потужну ракетну зброю, яка стане вагомим аргументом стримування агресора. Під час випробувань перевірялась високоточна система наведення, уточнювались балістичні характеристики ракет, перевірялась ефективність і якість нового твердого ракетного палива, а також ефективність враження цілей бойової частини ракет. Що дуже важливо, сьогоднішні випробування довели якість нових ракетних корпусів, які виробляються на найсучаснішому обладнанні, яке буквально місяць тому було змонтовано на державному підприємстві «Артем». Під час випробувань ракети потрапили фактично прямо в точку прицілювання. Це унікальні результати, які підтверджують перевагу української ракетної зброї над російськими аналогами. «Вільха» – український ракетний комплекс з високоточним боєприпасом на основі системи залпового вогню «Смерч». Комплекс може вражати цілі на відстань до 120 кілометрів. Кожна ракета керована. Усі складові для виробництва «Вільхи» – українські, включно з системою управління, ракетним пальним та бойовою частиною. На 60 днів заарештовано чиновника секретаріату Кабінету міністрів Станіслава Єжова, якого підозрюють у державній зраді, без права внесення застави. Таке рішення ухвалив Шевченківський районний суд Києва. Як розповів адвокат Єжова, його підзахисний провини не визнає. Засідання проходило в закритому режимі. Чиновника секретаріату Кабінету міністрів Станіслава Єжова затримали 20 грудня. СБУ звинувачує його у шпигунстві на користь спецслужб Росії. Зокрема, він передавав російським кураторам інформацію про діяльність українського уряду. СБУ стежила за ним кілька місяців.